І сьогодні ми порозрушаємо трохи. Трохи лагає це, да. Ну нічого. В кінці відео буде саме прикольно, так що додивляйтесь. Це у нас шоста США виходить. Бац. США нема. Ну, в Атлантичному океані нема, так що думаю, що ніхто не вмре. Якщо я проб'ю Атлантичну. Да? Умер лише 1 мільйон людей. Всього ж. Таке. Це получається. А ні, це не тут США, це Індія. Так, це получається. Оце Європа. Нам надо цю Європу. Так. Ми запустимо. Пробити попробуємо планету. Якісь штучки я запускаю. Не знаю, що це даже таке. Так, люди поки що не вмирають. Я, походу, знову якусь срабу її запустив. Де вони вилітали? Так, запустили ми 1 мільйон ракет в ту дірку. Це виходить, що у нас там? Не знаю. В Африку запущу. Чи це Азія, Бразилія, не знаю. На, нафіг. О, вже 1 мільйон. Чи як то правильно? Мільярд. Так, ми знову будемо пробивати землю. О, а якщо ракету в ракету запустити? Один зайняв. Так, ок. Я зараз запускаю ракету в ракету, що буде? Срочні новини. Срочні новини, запускається ракета в ракету. Але людей ще дуже багато живих. Хоч пів землі розбомблено, але люди є. Багато. Ну, закрийся ти. Блін, щось лагає дуже. Попробую лучами дати. Це буде пошвидше, проб'є землю. Щось лагає. Інтерфейс роби, ПЖ. Так, візьмемо оце. Зразу скільки людей вмерло. Ба. Ох. О, якщо пробити землю,
Вот такого. Так, чтобы лишилась одна рубина. Вот я помню, забрать. Так, перезагрузити землю. Эй! Блин, а тут же я живу, скишка. Так, який перезагрузити? Режим. Так. Меняем планету. А нет, а тут нет. Так. О, тут можешь... А тут что-то выбирать. Чи это когда-то было? Чи нет? Так. И теперь шукаем... Где у нас США? Это значит США, значит Рашка-Парашка, десь вот тут. Все. Россия нафиг. Нафиг всю Россию нафиг. Блин, я Украину нечаянно знищу, ну заново. Ой, я не то что-то выбрал. Ой. А что стало? Что стало? Ой. Прикольно. Перемотайте. Блин, перемотайте цей момент. Фух. Блин. Та ж такі? Ця реклама знищує мій телефон. Фух. Так. Знову йдемо в Росію. Де США цього разу? Це Індія? Це США? Чи що? Тоді... Раз так, то будемо знищувати центр Росії. Надо якимось оцим лучом взяти просто і пиц-пиц-пиц-пиц. Ой! 3 мільярди людей! Ой! Ой! А Україна десь тут має бути. Так, ну і, звісно... Оцю всю парашу це вроді та Індія, яка за Росії. Блін, а що стало з землею? А, це виходить, якщо хоч одна дирка є, то вже все. Так, ну Росія, ти знову попала. Так, десь тут... А, во, Україна, во, Чорне море отут. Тоді нам треба якось в неї не попасти. Ой, а що я зробила? Ой, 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 ой. І знищуємо цю всю його душу тут. Отак в планеті би легше зжити. Во. Трохи, звісно, України менше стало. Може, не буде Житомир. Чи цього Луцька? Ну нічого. Це не смертельно. Тепер оцю ерунду теж не фікс.
дырявым, такой нафиг. И дальше мои боты. Что за ерунда? Несчастно. Хай планета не нагружается. Ну и Индия, як же без тебе. Все. А де люди живуть-то? Тут? Да. Короче, ми візьмемо якусь. Я знаю, що колись було. О, тут можеш самому зробити планету. Срака реклама. Ідіть ви в сраку своїми рекламами. Чи тим більше якоїсь єрунди. Бля. В смислі вона може побити, як там більше людей. Та блін, що за реклама в рекламі? Блін, хватить. Я інтернет вирубаю, та й все. Бо мене це достало. Так, загружаємося. Кастом планета. Ой, яка вона пуста, гарна. Хочу додати. Ой-ой-ой-ой. Так дуже мало снігу. Почекай, ти йди в сраку. Бо цей ти далеко ходиш. Так, оце системи виходить. Ага, метеорит теж є. Цю систему я заберу. Людей. Сонце. Так, хлопці, давайте сідайте за уроки. Почекай. Thank you.
парце все Украина. Ну, не зовсім. Вот трошка то, что я дерву, то будет Россия. Срань. Такая срана Россия. Блин, вон рейш. А тут так мало людей живе. Ракеты даже на цю землю не хочуть запускатися. Кастомна планета говно. Во, цю планету я знаю гарно. Вона має, коли ти в неї стріляєш, такий купол. Вот. Але його можеш пробити, як я знаю. Бо я з цією планетою грав. Во-во. Чекай, а звідки тут люди? І от тут в ній буде така точка. То тут люди, получається. Вот ця точка і робить купу. Во, проривайте купу цю. Все, ноль людей на цій планеті. А це що за нові планети? Якийсь кружок. Прикольно. Вот де сама планета. Так. Пац-пац-пац. Чекай. А якщо цю планету попробувати цим лучом? Що знищу ту точку нафіг? Бачите, без тої точки планета говно. Чекайте, получається. Переспавнені. І ламаємо точку. Чекай, якщо ми ламаємо. То все. Планета, получається, вже не планета. Бо вона вже не може ніяк захиститись. Так, ну тепер попробуємо подивитись, що... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, це така планета. Ну тут все пон. Тут теж зв'язано з цим кружком. Все, ми його ламаємо. Ого, тут людей на цій планеті. Більше, ніж на землі. Чекай, ми відрізаємо крила. То можемо цю ерунду завалити.
Все. Але ще людей дофіга на ній. Що ми візьмемо? Це якийсь метеорит, на якому ноль людей. Але він так прикольно б'ється, так легенько. Так прямо за секунду. Якщо що, у мене швидкість. Бо до нього тут були такі штучки. О, піпець, це планета велика. Мені навіть треба віддалитись. Але вона так прикольно валиться. Це піпець. Чекай, вона віддаляється. Куди її б'єш, туди вона віддаляється. Все, планета знищена. Це щось типу похоже вже на землю. Піпець тут людей, населення. Ну і населення огромне. 35, а в землі менше. Але вона теж легко валиться. Давай попробуємо щось з цих планет. Я отаку не знаю, що це за планета. Чекай. Це якось та якби земля. Чи це та, що я робив її? Да, це вроді та, що я робив. Вона валиться поважче. Ну що, рашка-парашка, ти де? Ой, нафиг, так би сталося. Меркурій, тут легко все буде. Пац. Так, а це що за рандом планета? Тоже як на землю любив. О, а що буде, якщо цю планету знищити? Лиш крім отої штучки. Це буде довше, ну? Ну, отако просто чіп. І ця планета вже чекайте, а це що таке? Ну. І що ці фейерверки роблять? Ти можеш теж таке робити? Ні. Дуже довго дорога. Thank you.
Так, зараз попробуємо. Чекай, Вони тут потроху не гаються. А що з планетою стає? Чекайте. Це ж ідеальний луч. Нам не знищить нічого. Пробуваємо до самого бункера Путіна. Разочек лише. І світу, можна сказати, нема. Блін, Москва що. Так, це виходить Україна. І легенько знищуємо всю Москву. Во, тут уже тут уже Крим, де я стріляю. Бачите, оце де я стріляю. Тобто там було Чорне море. Нафіг це все. А Україна буде. Оце Б, 5Б, 130 лямів, це Україна. Всім па-па.